А яєчки можна збирати з іншої сторони. Щоб не стресувати птичку, ось вони виходять ось сюди. Собі прийшли, достали, забрали і все. Птичка вас не стресує, птичка сама в приміщенні. І все, ось є такі різновиди. Щілина підлога монтується дуже просто. На ригеля можна точно так само, зафіксуючи на піддони. Ось, на піддони. Між піддонами відстань 2 метри. Ось з цією відстанню можна спокійно прибирати. Ось така ситуація. Кому буде цікаво, пишіть, покажемо, розкажемо, допоможемо в установці та використанні. Гнізда зараз прийшли в наявності. Коли закінчилися, зараз опять прийшли знову реалізації.